Ядро Землі залишається гарячим, як сонце, вже мільярди років. Як це відбувається? Наша планета має складну структуру, і її тепло зберігається з моменту її появи. Учені вже багато знають про структуру нашої планети, яка з'явилася понад 4 мільярди років тому. Також їм відомо, що температура в ядрі планети така ж висока, як і на поверхні Сонця. Але чому воно досі не охололо? На це питання відповідає вчений із Університету штату Теннессі, що в США. Структура Землі, яку вчені визначили завдяки численним дослідженням, має такий вигляд. На вершині розташована земна кора, на поверхні якої ми живемо. Далі – мантія, яка складається з твердих порід. І в самому центрі Землі розташоване ядро, яке має зовнішню частину, зовнішнє ядро з рідкого заліза, та внутрішню частину, внутрішнє ядро з твердого заліза. І частини земного ядра мають таку саму температуру, як поверхня Сонця. Земна кора, як і верхня частина мантії, є частиною літосфери Землі, тобто твердої оболонки планети, яка сягає вглиб на відстань приблизно 100 кілометрів. І кора, і верхня частина мантії перебувають у постійному русі. Водночас літосфера розділена на величезні плити, які з'єднані між собою та покривають усю поверхню Землі. За словами вченого, ці літосферні плити не стоять на місці, вони рухаються, хоча можуть переміщатися всього на кілька сантиметрів протягом декількох років. Буває так, що ці плити рухаються швидше, і їхній рух стає причиною появи землетрусів і виверження вулканів. Рух цих плит є важливим фактором, який визначає еволюцію життя на Землі, тому що рух плит змінює навколишнє середовище, тому живі істоти повинні адаптуватися до нових умов. Але для того, щоб плити рухалися, потрібно, щоб температура в мантії була досить високою. Справді, на глибині в 100 кілометрів температура становить приблизно 1300 градусів за Цельсієм. А вже на глибині 2900 кілометрів, де проходить кордон між мантією та зовнішнім ядром Землі, температура вже становить приблизно 2700 градусів за Цельсієм. А на межі між зовнішнім і внутрішнім ядром Землі температура зростає до понад 6000 градусів за Цельсієм. Тобто тут так само жарко, як і на поверхні Сонця. Але чому така висока температура? Точно не від сонячного тепла, адже світло Сонця не може проникнути так далеко. Учений називає два головні джерела такої спеки всередині Землі. По-перше, внутрішнє тепло планети залишилося ще з часів формування Землі – 4,5 мільярди років тому. Наша планета була створена в процесі зіткнення твердих об'єктів, які називаються планетоземалями. Вони сформувалися в хмарі з газу та пилу, що оточує Сонце. Планетоземалі зіштовхнулися одна з одною, і в цей час виділялася величезна кількість тепла, частина з якого вилетіла в космос, а частина його залишилася в центрі планети. І це тепло збереглося й досі, протягом мільярдів років. Другим джерелом високої температури в центрі Землі є розпад радіоактивних ізотопів, які є різними варіаціями тих чи інших хімічних елементів. Під час свого розпаду радіоактивні ізотопи виділяють постійний потік енергії, який перетворюється на тепло. Здебільшого, лише 4 ізотопи підтримують високу температуру в надрах Землі. Це калій-40, торій-232, уран-235 і уран-238. До речі, разом із теплом, яке є в ядрі, ці ізотопи також забезпечують тепло для руху літосферних плит. Їхній рух і зараз змінює поверхню Землі, а також впливає на нашу атмосферу. Але якби в надрах Землі не було б тепла, то плити не рухалися б. На зараз учені вважають, що внутрішнє ядро Землі перестало обертатися. Геологи припускають, що такі процеси є циклічними та відбуваються кожні кілька десятиліть. А ось торішні дослідження показали, що внутрішнє ядро Землі рухається в різні боки. І це суперечить загальноприйнятим теоріям.
Любі друзі, а які цікаві факти про нашу планету відомі вам? Не забувайте ділитися своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою «Земля».